Ця жінка принесла чоботи сину, який приїхав на автобусі. Від зупинки до села без чобіт не дістатись. Від траси до Дробишева кілометр заметеною дорогою. Окрім своїх речей, в рюкзаку – ліки для сусіда. Понад 30 сантиметрів снігу випало під час першого цьогоріч снігопаду. Він був 3 дні тому. Дорогу до села поки не чистили. Вулиці села теж засипані снігом. Єдиний, хто тут чистить доріжки – Леонід. Тут в основному пенсіонери, інваліди. Допомагають людям, прочищають дорожки. Леонід пробив лопатою стежку вздовж вулиці, на якій живе. Тому що грейдера не дають людям. Тому що вони живуть самі возле траси, їм по барабану. Трасу прочистили, їм добре. А людям зі пенсіонерам, вони не можуть ходити по хліб, тому що не доходить сюди машина. Куди їм йти? В Волгороді ті пенсіонерки по хліб, або там у інваліду йолки-палки. Стежка, пробита Леонідом, веде до будинку Валерія Аксьоненка, що в кінці вулиці. Валерій розповідає, машина возить хліб в село 2 рази на тиждень. В понеділок доїхати не змогла. Каже, наступна можливість купити хліб буде через 2 дні. Якщо дорогу не почистять, треба йти кілометр до траси. А я на 2 палках дійду, так от і це треба щось робити. Як випав сніг, сам Валерій нікуди далі, ніж до сусідки, не ходить. Тепер, каже, сподівання на пошту, яку привезуть завтра, і на те, що листоноша пересувного відділення прийде в село пішки. Пошта теж буде пішком, навіть, завтра йти. Я ж теж заказав карту їй, поштальонці, і попросив, щоб хліба привезла, хоч захватила буханку. Сьогодні в селі з'явився перший автомобільний слід. Це місцевий житель наважився виїхати на своїй ниві. Машиною з меншим кліренсом виїхати неможливо. Третю добу після останнього снігопаду заблоковано село Дробишів Новгород-Сіверської громади. Снігоприбиральна техніка сюди добратись не може. Спроби сьогодні були. Перша невдала. Це друга. На другу спробу до трактора причепили чавунні батареї для кращого щеплення. Не допомогло. Зміг прочистити 100 метрів в бік села і повернувся на трасу. Трактор не має повного приводу. Тобто не ведучий передній міст. Староста домовився з інвесторами. Прийде завтра чи по обіді десь. І більш потужним трактором зробить дорогу. Дробишів – одне з найближчих до центру громади сіл. До Новгорода-Сіверського звідси 10 кілометрів. Трактор, який на 3-й день після снігопаду не зміг пробити сюди дорогу, чистить сніг ще у 8 селах громади. У нас з усіх сел, які ми чистили, от єдине – це Дробишів. От єдине. Всі ми села почистили. От єдине Дробишів – це зараз тут така проїзд, а туди ще ж вниз спуск. Ну і взагалі, якщо ми туди заїдемо, там трактор буде стояти до весни. Староста Юрій Острик сказав, що шукає по громаді техніку, щоб почистити дорогу на село до кінця тижня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.